Привіт, хлопці, дівчаточка, мої дорогенькі. Знаєте, я сьогодні от до останнього не хотіла брати телефон в руки, не знімати. А до того просто розумієте, якась я не знаю, хвороба чи що блогерська. Коли ти набереш до телефону до рук і не знімаєш, тебе просто до нього тягне, і він тобі говорить: візьми і познімай на мене, познімай відео, виклади підписникам сторіс. Ну блін. Звідти сьогодні думала, відпочину собі, бо з роботи нічого не планувала в інстаграмі, ну але блях, то ж не можеш. Коротше, з останніх подій Сергій забрав та до Юсика, поїхали кудись в Чигирець, ну як кудись, щось там в магазин купити мені треба ще і на пошту позабирати посилки. Я кажу, що я буду з ним. Сергій каже, я хочу як син з татом. Ну то найдіда. Ну і крім того, треба отут бачити все. Розкладати, розбирати, облаштовувати нашу терасу. Буду зараз розпаковувати все, вам показувати, бо ви чекаєте. Добре. Але спочатку, знаєте що, Сергій казав, поки мене не буде, ти маєш приготувати якийсь сніданок для нас. Бо до Юсика він вже погодував, а ми ще нічого не їли. Тому буду готувати сніданок. Маю, що я купила, зараз покажу, що я вчора купила. Каже, ми ще нічого не їли. Тут було 6 булок, він вже 2 спорол, каже, ми ще нічого не їли. Сергій, він дуже любить ці булочки з часничком, я йому купила із зеленню. І ще взяла 2 ось таких пампушки з абрикосом. А Шані, окрім того, ще багато взяла. І в нас ще є котлети, так що я зараз розігрію котлети. Ще є корейська морква, може, якщо Сергій не з'їв, якщо буде отакий у нас сніданок. Їхали вже мої хлопчики, та дивіться, як в машині там заснув. Сергій якраз розвантажує машину. Там ззаді, бачите, має в багажнику подаруночок на день народження та до Юсика. А тут мої коробочки, він всі на Саню приїхали. Сергій поки що нічого не каже, що я позамовляла. Але там багато всякого класного буду вам показувати. Спочатку робимо розпаковку дівчаточка з Аврори. Взяла я всякі різні ось такі, бачите, органайзери. Далі, крім того, взяла ще ось такі органайзери. Дуже вони мені сподобалися. Взяла аж 4 штучки. Що така вже прокрутилася, я щось не очікувала. Далі Юск. Ось такі, бачите, побрала. Органайзер і контейнери в мене вже, в принципі, є. Я собі ще взяла. Взяла ось такі салфетки для декору. Ой, не для декору, а для сервірування столу. Взяла ще ось такий ковричок. Крім того, взяла, це не Юску, це в якомусь там іншому магазині. Щось там English Dom, чи ну, один що. Не пам'ятаю, як воно називається той магазин. Ось таку, бачите, цю етажерочку, що я вам показувала, взяла. Взяла ось такі ручнички Юску. Ще ось таку меншу взяла, ковричок такий. Ось таке взяла собі на косметику. Ще одні салфетки. І взяла ще ось такі мисочки, такі тарілочки, так само для декорування. Взяла я ще ось такі керамзи. Ось таких 3 горшки взяла. Такі 2 горшки взяла, один такий великий горшок взяла, всяких ми понабирала. Тут ще є грунт, тут ще є теж керамзит і ще ось такі горшки взяла. Ну і сам вазончик. Ось такі в мене були вчора покупочки. Вже тут взялися до роботи, як бачите, стару ось таку етажерку ми забрали для взуття, тому що вона вже є нова. Я зараз все тут дороблю. Помічник все переробляю, як бачите, вже тут у нас хатки тодечі свої нема, такої синього вігваму. І тоді змонтую відео, і щоб ви вже подивилися кінцевий результат, що в нас тут вийшло. Ну буде гарнезно. Розпаковка з Сінсею. Нагадую, що я завжди замовляю через Lady Shop, щоб повертати ще собі кешбек. Я вже навіть ще чесно
Хоч хтось день тому замовляла, але забула, що є. Коротше, там у нас така корзинка йде нам. І іграшки. Далі великий білий банний рушничок, бо в мене немає другого. Так, тут такі органайзери взяла для дитячих речей. Ще такі органайзери побрала, потім то все розставляю, порозкладаю, буду вам показувати, це буде все дуже красиво виглядати. Далі взяла я ще ось такі органайзери. Вони тут якось закриваються, відкриваються, не знаю, як буде ще з ними розібратися. Не один такий органайзер, до речі, взяла. Це такий самий я взяла білий. Полегонько. І це моя взяла білий. І тут взяла ще... ось такі органайзери. Полегонько, бачите? Для якихось лопаточок, може навіть для... Ну і друга коробочка. Так, це також. Тоді є секунда іграшки. Будемо все файно облаштовувати. Це в нас є така карта. Далі. Тут я не знаю, що таке зараз будемо розпаковувати. О, вішечки дерев'яні ще взяла. Так, ага, то я взяла ще такі ложечки. Ось такі, бачите, красивезні золотисті. Далі ще, що тут у нас ще є. Ще взяла ось таку тарілочку. Ось так вона виглядає. Так, то я вам тут взяла, тут взяла. Тут що в нас є? А, це я взяла ось такий, бачите, ложик для унітазу, щоб мати про запас. І ще ось такі органайзери взяла. Коротше, органайзерів купу понабирала. Буду все облаштовувати. А що в нас зараз ще розгляну? А, це ще одні я взяла такі от ложечки, бачите, трикутезненькі. Все дуже красиво прийшло, ціла тераса зайнята, і зараз ще це розпакую. Це в нас столик прийшов такий, березу сиріку, зараз ми будемо складати. Тому чекайте перетілення нашої тераси, і тільки тераса і всього хочеться.